Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про важливі речі. Про те, куди рухається країна, хто її веде, яка мета і чому в Україні з 2019 року триває оцей безкінечний сеанс уріно-офтальмології. Про це та інше будемо говорити сьогодні з колишнім дипломатом, бізнесменом, письменником, шоуменом, людиною, яка дуже добре розбирається на внутрішній і зовнішній політиці України, Дмитром Чекалкіним. Дмитро, вітаю, щиро радий бачити. Вітаю, друже, радий бачити. Дивись, другий тиждень триває історія навколо Мудри. Мудрена історія доволі. Якщо спочатку всі вважали, що це буде звичайний кейс, корупційний, скандал, так, зрозуміло, то зараз він перетворюється взагалі в руйнування деяких президентських амбіцій і перетворення в надгучну справу. Мудра була на посаді в Офісі президента, на який був Портнов в адміністрації президента у Януковича. Комунікація з судовою гілкою влади, призначення суддів, призначення людей в судову систему управління. У разі, якщо підтвердиться інформація про угоду зі слідством, то про що саме вона може розповісти? І яку реакцію варто чекати на цей корупційний скандал з боку наших європейських партнерів, які вже трохи втомилися спостерігати, як навколо Зеленського всі, тотально всі, або отримують підозру в корупцію, або в очікуванні отримання підозри в корупції. Якщо буде угода, то кому варто хвилюватися найбільше? Зеленському, Єрмаку, Умєрову, Міндічу чи комусь ще? Як ти вважаєш? Ти згадав Єрмака, зараз побачив такий жарт. Пам'ятаєш, він всім чіпляв такі, як оберіги, такі на руки браслети, таке братство було браслетів. Так от тепер жартують, що всім, кого наділи браслети на руку, зрештою вони потім не сповзли на ноги. Не у всіх, комусь просто зараз поки що одягають кайданки на руки, замість браслетів. Цікаві такі спостереження, але як казав адвокат п'ятого президента Ілля Новіков, на вулиці Парохоботів перекинувся черговий КАМАЗ з транспарантами «Ми ж вас попереджали». Повернення цієї команди вже младоригів, коли в 2020 році змінилася перша генерація управлінців на представників вже добре нам знайомого Росукренерго, коли Льовочкін Серега завів туди з Єрмаком і Татарова, і Подоляка, і Шурму, і Литвина. Це ж все агенти російського впливу, і все ж люди з орбіти Сережі Льовочкіна. Тут нічого для мене несподіваного не було. Мені колись один мій родич московський ще в 2001 році сказав, коли знайомив це ваш будущий ваш президент. Льовочкін? Тоді про нього казали так, да. Льовочкін злий геній, давай відверто. Він дуже розумний, він шахматист такий, але, він же не може примусити, наприклад, Зеленського працювати з покидьками, корупціонерами і мерзотниками. Це вибір Володимира Олександровича Зеленського. В тому ж справа, що виявилася ця структура Росукренерго більш вигідною, ніж група «Приват». Мабуть, не вимагали таких великих собі відкатів та процентів комісійних. Але зараз все ж таки, чого дійсно бояться на Банковій? Тому що мені одночасно декілька джерел кажуть, що незважаючи на те, що Зеленський на камеру тримає спокій, взагалі такий відморожений, там істерика, він тупотить ножками вже постійно. Він волав, якщо вона дасть покази, мене посадять. Він волав. Бо більше того, кажуть, що ще деякі друзі Володимира Олександровича, які вже не на посадах, в очікуванні підозр в корупції. Ба більше того, навіть вже грошенята зібрали. Бо досвід кейс Єрмака, який провів декілька діб в СІЗО, їм не сподобався. То дійсно, що може дати Мудра і про що вона може розповісти? Наприклад, про контроль над судами? Напевно, вона ж насправді дійсно здійснювала в контролі, тиск, і це ж її слова переповідали ті ж самі
обізнані персонажі, що треба прочистити вуха суддям Верховного суду. Ну, треба визнати, що це вже більш такий гуманний вегетаріанський спосіб, да, прочистити вуха. Колись її попередник Портнов, ти ж пам'ятаєш, він змушував суддів ставати на коліна і бив їх по голові карним цим кодексом. Ну, це був обряд, і про це багато хто знає. Це не є таємницею. Ну, а мудро просто тільки вуха прочистити, але настільки промовисто, знаєш, що це єднання криміналу в образі Микитася з державним управлінням в образі Мудрої. Ну, але ж що це за державне управління? Це ж теж своєрідне, да, яка специфічна сьогодні структура. Ну, недаремно Зеленський вихідець з команди КВН в Криворізька шпана, куди його брати-шефіри ще 10-класника запросили на підтанцьовку, а керівник сьогодні Верховної Ради вихідець з команди з промовистою назвою НКВД. Ну, шпана з НКВД, бачиш, так об'єдналися, і сьогодні в нас така мафіозна монархія, абсолютна вертикаль влади, яка позбавила і своєї суб'єктності, і уряд, і Верховну Раду. Ну і це ж таке зачароване коло, з якого, на жаль, немає простого виходу. Ти згадав Верховну Раду. Скажи, будь ласка, як ти очікуєш, що Верховна Рада збереться з силами, позбудеться свого переляку, згадає про свою суб'єктність і викликає Володимира Олександровича Зеленського, щоб він пояснив, що в нього відбувається в Офісі Президента? Які гроші роздають там, як Міндіч спілкується з його підлеглими, там же санкції. Ну і чи повірить хтось, що санкції були реальні після всього цього? І головне, чи може пояснити Зеленський один момент, як так може бути, що всі навколо нього займаються корупцією, а він нікого не знав, нічого не бачив, нічого взагалі не в курсі. Він незнайка чи він лошара, який або він імітує те, що він не знає, і він керує цією мафіозною групою, бо ми от вчора говорили з Юрієм Луценком, і він каже, що це не ОЗУ, організоване злочинне угрупування, це повноцінна мафія, де спайка криміналу і держави, яка взяла під контроль всі інституції і державні системи, призвело до того, що ми бачимо, як країною керує ОПУ, організована політична група, угрупування. І саме вони сьогодні, не бажаючи кінця війни, займаються корупцією по повній. То скажи мені, будь ласка, ну щоб я зрозумів, Верховна Рада може викликати їх, чи навіть не намагаємось вірити в це ілюзія, вони будуть мовчати і тримати свого язика там, де звикли завжди, у дупі влади? Ну, бачиш, я вже неодноразово казав, що якщо б суспільство більше уваги приділяло справі Антона Полякова, ніж Олі Полякової, то в нас була б абсолютно інша сьогодні ситуація не тільки в медіасфері, але й в політикумі, тому що це була абсолютно ганебна ситуація. Я пам'ятаю, як закликав, будь ласка, от навіть тоді звертався до слідчих НАБУ, чого ви спокійно спостерігаєте, як в вбиральнях Верховної Ради, як у цих сміттєвих баках, отакі купи пасків оцих пластикових після критичних голосувань, коли тільки по кількості цих пасків можна було порахувати, що роздавалися до $3 мільйонів за один сесійний день. Ну, якому парламенті, в якій цивілізованій країні можна було спокійно уявити, що спокійно буде суспільство, а головне медіасфера. Ну, я ж пам'ятаю, що того самого Полякова з його свідченнями, такими критичними для майбутнього держави, запрошували тільки от опозиційні тоді канали, Прямий, П'ятий. Я сам з ним пересікався тоді в ефірі П'ятого каналу, коли він давав ці свідчення, але ж за лічені години його отруїли. І суспільство спокійно спустило на гальмах. Закинувся хлопець з такою порцією метадону, що здорова людина не могла б собі уявити, що можна було вживати з алкоголем цей наркотик. Ну, тобто, абсолютно було очевидно, що він в свідомості не міг би собі дозволити, що це було цілеспрямоване вбивство, отруєння. І уяви собі, щоб з депутатом, там,
знаю, британського парламенту, чи Кнесету, чи з американським конгресменом подібне щось відбулось після його таких викривальних свідчень. Він же не тільки там фотографії ж приносив, він же і приводив людей, які спостерігали ці сцени в вбиральнях, як роздавали ці пакунки з доларами. І після цього спокійно суспільство споглядало, як якась там комісія там щось працювала цілий рік, і так нічого, навіть оці там ознаки удушення, які були в нього на шиї, як свідчили там люди, які спостерігали потім там його процедуру, його пізнання, поховання. Ну і на жаль, це був такий діагноз для нашого суспільства, для лідерів громадської думки. Вони свого часу, пам'ятаєш, Стерненко навіть зупиняв захід там американських кораблів в Одеські порти, коли акцію проводили, хто вбив Катю Гандзюк. Ну, Катя Гандзюк була регіональним чиновником на де брала участь у цих розбірках щодо комунальної власності там в Херсонській області. Тобто це ж не величина була, не депутат Верховного органу країни, який дав такі викривальні свідчення на своїх колег. Ну, на жаль, на будь-які от зараз там вони ж допитують тих, хто бере тепер участь в цих розслідуваннях вже по справах, які виникли там, ну, скільки рік тому, коли в кабінеті керівника транспортного комітету, наближеного до самого нашого найвеличнішого, і нагадаю, саме він в нього викупив його найдорожчу нерухомість в Україні, оцей котедж земельку там в Іванковичах під Києвом, цей самий Кісель, і помічником в нього був знову ж таки син того самого Шефіра, першого помічника колишнього президента. І Вибач, будь ласка, але Кісель – це одна з найближчих людей до Сергія Шефіра. так. Саме до нього. І це не просто його помічник, це майже права рука. Вони навіть відпочивати літали разом, там багато чого спільного. І на записах він стільки всього наговорив, що, схоже, всі вже знають, хто буде наступний отримувати підозру в корупцію. Але питання ж в іншому. Питання в тому, що коли ти кажеш про Полякова, Поляков дійсно перший, хто сказав, роздають гроші. Потім, в 2022 році, хочу нагадати, в лютому, каже, лютий або березень, можу помилятися, каже Арахамія, ми вже припинили практику роздачі грошей депутатам. Тобто він визнав, що така практика існувала. Да? Так, я не бачив, щоб когось там після цього викликали його і допитали, і він щоб дав покази і все інше. Але про те, що Арахамія повинен отримати найближчим часом підозру, ну, це секрет Полішинеля. Давай відверто, про це знають вже всі, ба більше того, знають навіть прізвища депутатів, які дали покази на нього, щоб уникнути покарання. То що нас чекає? Гаряча осінь з новими викриваннями чи що? Ну, от в тому справа, що передбачити розвиток подальших подій, хто насправді буде тепер координувати діяльність цієї монопошесті, тому що саме завдяки цим альтернативним методам мотивації, маніпуляції Арахамії тримав докупи цю більшість, а тепер, якщо з'являється головний там кормчий, вірніше зникає тепер головний кормчий, то хто буде їх розтягувати по яких таборах, ну, важко насправді тут передбачити якийсь логічний розвиток подій. Мені здається, що це якраз і знову ж таки призведе ще до більшої хаотизації сьогодні діяльності Верховного органу країни. Це ж якраз омріяна мета Путіна. Нагадаю, що на всі питання, хто наші кандидати, він на тих чи інших виборах в Україні він казав, що містер Хаус чи генерал Хаус. Ну і от той факт, що Арахамія свого часу накопичив такий серйозний капітал, який дозволяв йому контролювати. Ну і він таким чином і заклали міну уповільненої дії в діяльність нашого верховного органу, передбачити, як буде тепер розвиватися події. Ніхто б на себе відповідальність сьогодні не взяв, я думаю. Це такий некерований хаос, про який якраз і попереджали. При цьому я погоджуюсь з тобою і єдине хочу маленьке уточнення. Скажи мені, будь ласка, коли ти кажеш, що росіянам вигідний хаос, але ж
Ну, ти це розумієш, я це розумію. Ну, в Офісі Президента ж це теж повинні розуміти. І вони повинні, як мінімум, зменшити вирогідність такого сценарію. А значить, запустити процеси, які повинні були би унормувати все це. Як мінімум, Зеленський повинен вийти і сказати: так, хлопці, все. Я розумію, що ваша лояльність будується на корупції, але зараз питання виживання країни. Схаменіться, зупиніться. Цього не відбувається. Бо більше ми бачимо, як за Галущенка вносять заставу не тому, що навіть хочуть його витягнути, а тому, що телефонує Міндіч, скоріше за все, спочатку Зеленському, той каже, потім, це моє припущення, кажу зразу, він каже: так, зателефонуй тому в офісі, я дам команду, будуть виконувати. Ну, тому що якщо просто Міндіч, виявляєш собі, телефонує Міндіч Чекалкіну і каже: Дмитро, в мене прохання до тебе, а давай не критикуй. Дмитро Чекалкін каже: Тимур, а йди ти і навіть дає напрямок за російським кораблем. Але якщо телефонує Міндіч, заступнику голові Офісу Президента, і вона виконує це, або коли вона на плівках каже: Міндіч приніс Кирилу гроші, і Кирил їх взяв, за заставу за Галущенка, то це говорить тільки про одне: команда дана з самого верху. І вони це виконують. Тож, ніхто не схаменувся. А, до речі, для наших глядачів повідомляю, що Галущенка витягали не тому, що він там член їх ОПГ. Їм на їх байдуже. Він почав давати покази НАБУ і сказав, що якщо мене не витягають, я йду на угоду зі слідством. Миттєво спрацювало, витягнули. До речі, зараз, якщо буде доведено, що ці гроші були внесені незаконно, його повертають за грати. Це феєрична історія. Це такий фінт, який має право навіть бути відтворений в голлівудських фільмах. Так от, чому Зеленський навіть не намагається стабілізувати ситуацію? Бо цього немає. Ну, ти правильно згадав голлівудські фільми, де немає сенсу писати сценарії якихось пригодницьких кінофільмів чи книг. Просто можна спостерігати за розвитком подій. До речі, до мене ще 4 роки тому звернулися, більше все ж таки до повномасштабного вторгнення, коли я розлого коментував цю операцію Буратіно, 10 напрямків гібридної війни Росії в Україні, по всіх цих напрямках відпрацьовував цей Краврал 95, то звернулися якраз вихідці з України, які вже більше 35 років живуть в Сполучених Штатах, співпрацюють з мейджорами голлівудськими в різних там напрямках, зокрема і по сценарним питанням, і це ціла родина така. І от вони кажуть: давайте напишіть, як ви свого часу блокбастер «Операція Професор», напишіть синопсис такий коротенький операції Буратіно, блокбастер. Я кажу: хлопці, не поспішайте, найстрашніше серії цього серіалу ще попереду, тому що в реальному житті. Насправді, те, що відбулось повномасштабне вторгнення, воно в першу чергу було не тільки самому Зеленському вигідно, тому що він з 19% до 90% підтримки в суспільстві отримав, повернув себе на такий захмарний рівень рейтингу. Він отримав абсолютно безконтрольну, необмежену владу, необмежені фінансові ресурси. $1,5 трильйона звалилося з неба за рахунок цього. І став таким переможним Черчиллем, бо не втіком з короною на голові чи з лавровим вінком же. А головне, що так само це було і вигідно абсолютно Путіну, тому що він розумів, якщо б Зеленський лишався при владі, нічого не відбулось, то вибори, які неминуче парламентські, відбулись вже через скільки там 1,5 роки тоді, згідно української конституції парламентській, то вони позбавили однозначно його цієї монобільшості, і тоді вже зовсім інакше склалися в ситуації в країні. Тоді дійсно замість дорог будувалися фортифікації і поновлювалися би проекти ракетного щита. Тому і для Путіна це було вкрай вигідно саме в цей момент здійснити це так зване спеціальну військову операцію, яка практично поставила всю Європу в таке положення вкрай загрозливе. Сьогодні вже знов лунають оці ж повідомлення про те, що ядерну зброю вони готові використовувати. Це ж насправді легко все було передбачити, на жаль. Друзі, ви дивитесь цей ефір, будь ласка, не забувайте писати, звідки ви дивитесь цей ефір. Що ви думаєте з цього приводу? До речі,
Напишіть, будь ласка, чи дивитесь ви це з VPN чи без VPN? Це теж важливо. Бо Володимир Олександрович Зеленський через мої питання про дім в династії, про вказівки на факапи і корупцію в його оточенні, про недолугі дії запровадив санкції і заблокував канал на території України. Але, як бачимо, вже бачить навіть в Україні без VPN. Тому пишіть, будь ласка, це важливо. Напишіть місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, звідки ви дивитесь зараз, і напишіть, VPN є чи немає. Також поширте це відео, підпишіться, допоможіть каналу і поставте вподобайку. Каналу потрібна ваша підтримка. Порадьте цей канал своїм друзям, знайомим, колегам, сусідам, тим, хто може, скажімо так, і хоче знати більше. Дякую вам, що ви активні і не пасивні. Пасивних у нас в офісі вистачає. Нам активні потрібні, бо активні повинні відбудовувати країну. Дмитро, дивись, керівник Офісу президента пан Кирил Буданов прокоментував згадку його імені в матеріалах НАБУ щодо операції Форест Гамп. Заяву Буданова передала кореспондентка Суспільного. Це відео вийшло. Він каже, хай суд розбирається, де хто лунає. У нас, знаєте, багато чого де лунає, сказав він. Але на плівках чітко ми чуємо, Кирило отримав гроші, Кирило Олексійович надає 30 тисяч доларів кожного місяця, Мудрій, як доплату. У нас хто цей Кирил? Ця історія буде мати наслідки, чи тепер загадкою, хто той самий Кирило, буде така ж сама загадка, як і хто той Вова, для якого будують дім в династії. Чи буде ця історія мати продовження? Ну, там теж були промовисті ще речі, що саме охоронці цих мішків з готівкою були спецпризначенцем МИГУР. Роман Червінський ще 3 місяці тому якраз, можливо, про ці епізоди переповідав в наших етерах, коли казав, що була затримана автівка одного з там найнаближеніших до Буданова, де було там 2 мільйони, я так розумію, що не гривень. Тому, зрештою, достатньо передивитись наші ефіри з полковником Жолобецьким. Нагадаю, що це справжній український герой-розвідник, автор проєкту «Авеню». І саме під його керівництвом з Романом Червінським цей проєкт майже успішно завершився, але в останню мить саме Єрмак з Зеленським його зірвали. І там він розповідає, як, на жаль, під керівництвом Буданова до ГУР повернулися люди, які свого часу були звільнені саме за якісь комерційні оборудки по звинуваченням в корупційних справах. Тому насправді нічого тут для мене неочікуваного немає. Знову ж таки, показник вів собі, щоб таке свідчення дав би той чи інший там відставний вже офіцер Мі-6, чи ЦРУ, чи викривальне, чи того самого Мосаду. Зараз, між іншим, на Ронена Бергмана подібні там теж наїздив в Ізраїлі, тому що він багато що розповідає про те, як підривалися надійність роботи того ж самого Мосаду в останні роки вже керівництва Нетаньягу. Але достатньо було звернути увагу на це представникам засобів масової інформації українських ще там 2,5 роки тому, коли ми записали це інтерв'ю тоді. Я перше інтерв'ю записав сам, потім з Ігорем Лапіним, для того, щоб зрозуміти, які саме мотиви і про яку там, я не знаю, офіцерську гідність і честь може йтися в відношенні до цих персонажів. Ой, навіть не знаю, що тобі сказати на це, але питання головне. Сьогодні багато хто каже, що в разі, якщо найближчим часом Буданов отримає підозру, то це кінець його президентським амбіціям. То, як ти вважаєш, він отримає підозру? Чи це буде історія, як історія була з Єрмаком, коли всі знали, що Єрмак повинен отримати підозру, але тривало до тої пори, поки хтось не вкинув плівки, так звані плівки династії, про які багато хто знав, але їх ніхто не викладав. До речі, саме там ми вперше дізналися про Вову, який разом з Андрієм будують будинок династії, і про який потім представники НАБУ і САП сказали, це ж не ми виклали, ми не можемо нічого коментувати, ми взагалі не знаємо, про що йде мова. То що чекає цей кейс? Дійсно, як виявилось, ці записи були
оприлюднені саме з подачі того самого Галущенка, тобто це ж був такий шантаж з його боку, не НАБУ і САП викладало ці найкритичніші для команди нашого найвеличнішого Щури записи здавали розмов. один одного. Так, і тепер цікаво, що якщо зараз повернуть дійсно до місць ув'язнення нашого колишнього міністра, пана Галущенка, то тоді в нього вже будуть повністю розв'язані руки, вже немає буде сенсу йому покривати своїх керівників, своїх покровителів, тому що він вже зрозуміє, що ніхто для нього тепер такі астрономічні суми збирати не буде на заставу. Ну і зрештою показово все ж таки те, що 20 і 30 мільйонів, які були на застави для Микитася та пані Мудрої, неспівмірні з тими сумами, які їх звинувачують по розкраданню і по махінаціях. Тобто це натякає на те, що, мабуть, вони теж вже почали співпрацю зі слідством. Можливо, вибач, Микитась писав, і навіть Мудро на це натякає, і всі знають про це, тому тут без запитань. Він є майже на всіх записах. Це дивна історія. Люди різні, а Микитась всюди є. Мабуть, збіг обставин, мабуть, зірочки так склалися. Так буває. Зіроньки, коли так складаються. Особливо, якщо працює агент НАБУ. Добре, що працює, хоча від цієї історії дуже погано тне, саме коли людина використовує особисту історію. Але ми пам'ятаємо агента Катерину, ми пам'ятаємо все це і не перший випадок. Скажи мені, будь ласка. Вчора, вибач, перебуваю, вчора Валера Карпунцов якраз деякі інсайти в нашому етері розповів. Так, розкажи, будь ласка. Ні, що виявляється, цей перпетум Кобіля, він встиг записати не тільки Мудру, що в нього були інші там дівчата. Там ще є представниця «Слуг народу» в Київраді, там є. Це я знаю, там дуже багато цікаво. Слушай, дивись, талановита людина, вона талановита у всьому. А може це наш український Джеймс Бонд. Які часи, такі Джеймс Бонд, скажімо так. І ще виявляється, що ті об'єкти, які вони через підробку там цих нотаріальних процедур він собі присвоював, так виявляється, він не просто присвоював, він повертав те, що в нього було вкрадено за рахунок інших шахрайських процедур. Це щось феєричне. Це феєрично, але ти знаєш, мене взагалі не дивується ця історія, бо більше того, от дивись, на заставу гроші знаходять. Навіть готівку привозять мішками, переводять далі через державні банки в безготівковий варіант. До речі, це показує, що державні банки у нас з'ясовуються дуже непогано можуть бути контрольовані цією організованим злочинним угрупуванням. Так от, але в країні грошей не вистачає. Зеленський виходить і каже, 27 мільярдів, навіть вже не гривень, не вистачає на оборонний бюджет. Цікаво, коли він забирав 40 мільярдів гривень з оборонного бюджету на резервний фонд, звідки витрачалися на єбачки, кешбеки, вовини тисячі, він про це не думав. Коли витрачались на єдиний телемарафон і забаганки Офісу Президента, його особисті, він про це не думав. А тут задумався. До речі, на виплати оточенню Зеленському, на виплати депутатам «Слуг народу», їх помічникам гроші є, а виплати військовим грошей немає. Дивна ситуація. І тут з'являється просто вибухова чергова стаття в Süddeutsche Zeitung, німецькому виданні. Німці, до речі, зараз дуже прискіпливо слідкують за цією історією, і вони пишуть, що Зеленський не проводить, саме Зеленський, вони про це пишуть, вони пишуть не Україна, вони пишуть, Зеленський не проводить реформи, не бажає боротися з корупцією, і через це Україна не отримує фінансову допомогу від ЄС. Бо Україна практично не просунулася у виконанні ключових реформ у сфері юстиції, боротьби з корупцією, від якої залежить подальша фінансова допомога. Саме про це пише Süddeutsche Zeitung. Угода передбачає, що ЄС виплатить додаткові мільярди євро допомоги лише за умови, що Україна боротиметься з корупцією в країні. Але реформи застопорилися. Від нас що вимагають? Щоб незалежні були суди, щоб НАБУ і САП могли отримати більше можливості для боротьби з корупцією, але ми ж бачимо, і реформи застопорились, про свіжі газети, і ми бачимо, що відбувається. Я розумію,
чому Зеленському не потрібна боротьба з корупцією і реформа судової системи. Він хоче тримати все на ручному контролі і вирішувати, на кого накладати санкції, проти кого, наприклад, як проти Червінського, ми ж розуміємо, що це сфабрикована справа, або як проти детективів НАБУ, Магомед Расулова і Гусарова, сфальсифікована, сфабрикована справа, і жодна людина, яка має до цього відношення, не покарана. Всі нагороджені, отримали якісь там нагороди, підняття в званні, нові посади. Жодна не покарана. І країні ж потрібно геть інше. То чим загрожує, як ти вважаєш, ця ситуація? Бо Зеленський вважає, і мені це, до речі, казали вже два високопосадових дипломата Європи. І вони кажуть, не дипломати, скажімо так, представники європейських міністерств закордонних справ. Вони кажуть, Зеленський вважає, що ми все одно будемо давати допомогу. Але ми хочемо, щоб країна змінювалась на краще. То чим ця ситуація загрожує Україні? Ми позбавимось фінансування, чи Зеленський все ж таки почне робити реформи? Ну, знов ж таки, знаєш, як казав Черчилль, військовий час заглядати занадто далеко, недалекоглядно, які там чорні лебеді прилетять, з якого боку, і наскільки це підірве ще більше реноме Зеленського, ну, не тільки всередині країни, а й за кордоном, і наскільки будуть рішучими кроки наших західних партнерів, я не берусь зараз передбачати. І, на жаль, але ситуація загрозлива, чи ти вважаєш, ні, пройдемо спокійно? Ну, абсолютно загрозливо. Ну, ми ж бачимо, що навіть ті закони, які мали бути погоджені от найближчими днями в Верховній Раді, їх за наполяганням тих російських агентів в нашому верховному органі, таких як пан Бужанський, їх взагалі знімають з розгляду. Ну, практично відверта диверсія по відношенню до майбутнього фінансування. Ми сьогодні там залежні на 45%. Дмитро, вибач, що переб'ю. Ну не можна на одного Бужанського все вішати. Це підтримав комітет. Давай відверто. Це підтримав комітет. Там велика кількість людей. Там слуг більшість. Якщо б хтось один вимагав і казав, ні, не треба, а всі інші були іншої думки, ну вони б проголосували інакше. Тому я вважаю, що от вішати все на одну людину, це як розповідати, що Льовочкін вішає все на Льовочкіна, а про Зеленського забувати. Я вважаю, що, давай відверто, вони несуть всі загальну відповідальність за це. І слуги, які керують комітетами, і Зеленський, який дає вказівки, що їм робити. Бо суб'єктності у Верховної Ради немає жодної. Ну ми ж це знаємо. Ні, ну так в тому ж справа, що монобільшість практично і спотворила абсолютно ситуацію в верховному органі, і це сьогодні практично той орган, який позбавлений своєї суб'єктності, що сказали там на Банковій, то вони і виконали. Тому я просто назвав Бужанського як головного захисника цих процедур, як того, хто не втомлюється там захищати таке ганебне рішення. Ну, наскільки була очевидна річ, от навіть їх спайка там з цим проросійськими там осередками в українському парламенті, в українській державі, коли вони призначили на комітет керівником комітету захисту свободи слова Шуфрича, який свята людина, що ти кажеш? Свята, її навіть відпустили з підозрою в Держзраді. До речі, в історії України це перший випадок, коли людина отримала Держзраду і вийшла спокійно. Я не знаю, просто в законі чітко написано, що за це навіть заставлено. Ну, не може бути такого. Але в історії Шуфрича, знаєш, свята людина, не чіпай Шуфрича. Просто Володимиру Олександровичу відніше. Хоча, ти знаєш, мені тут нещодавно повідомили, що окремо взятий пан Буданов зараз хоче звернутися до Служби безпеки України, щоб мене звинуватити в Держзраді. Це дуже цікаво. Буданов, який знятий Зеленським, по статті, за яку повинен сісти або той, кого зняли, а той, хто зняв, звертається за таким. Зеленський, Буданов, який привів Наумова, який корумпував всю службу, який розвалив службу, запровадив бабло на всьому, який отримав якраз Держзраду і який втік з України, і це відбувається. Це взагалі фантастична історія, це феєрична історія. Тому тут Шуфрич – це свята людина. Давай зразу скажу. Якщо людину відпустили з підозрою в Держзраді, виключення. Аве Володимир Олександрович, все, що можу сказати.
Ти просто декілька разів мені здається, обмовився. Ти мав на увазі Баканова, Івана Баканова, да? Ой, а я хто сказав? А ти сказав Буданова, да? Вибач, будь ласка, обмовка по Фрейду. Говорили Так, спочатку. Да, вибач, Ваня Баканов, однокашник президента, очільник. Тут Будан взагалі не от тут Буданов точно не при чому. Вибач, будь ласка, підтверджую. Так от він хоче звернутися зараз до Служби безпеки і мов. Ми з Ваганяном в тому ефірі була держзрада. Розповіли, як торгували санкціями. Це феєрично. Санкціями торгувати можна, розповідати про це не. Це держзрада. Ну, я скажу чесно, якщо ця інформація підтвердиться, я думаю, що Ваганян вийде знову в ефір, бо я його зараз скажу, от ви хочете вийти в ефір? Каже, от зараз, 100% вийде тоді. Я якраз і наводив приклад того самого Ваганяна, що наскільки ганебною була ця практика мораторія на критику зеленої команди, да, після повномасштабного вторгнення. Тобто вони відчули абсолютну безкарність. Якщо спочатку носили там ці вкрадені мільйони в пакетах, потім в величезних сумках, а тепер же вони в мішках, а у Ваганяна так не влазили вони навіть в ці мішки, як він розповідав, не влазили вони в багажники звичайних автомобілів, треба було мінівенами завозити. Ну, тобто, по команді з СБУ, команда Да. Наумова була на це. Ну, Це окрема історія. До зрештою, речі, даю анонс невеликий. Незабаром Ваганян таки з'явиться в мене в ефірі, і це буде вибухове, тому не пропустіть. Він набрав мене, повідомив, що в нього є. Я трохи прифігів, тому що я думав, що те, що було раніше, це вже переплюнути неможливо. З'ясувалося, що в нього багато чого є. І він здивований, що цим не зацікавилась НАБУ, тому вирішив викласти це публічно. Незабаром все побачимо. Скажи мені, будь ласка, а от ти кажеш, що вивозили щось. Мене цікавить інше. От 25 серпня пан Стефанчук, спікер Верховної Ради і колега Володимира Олександровича Зеленського по клубу веселих і кмітливих, де вони грали під керівництвом Маслякова, отримав від Зеленського найвищий дипломатичний ранг надзвичайного повноважного посла. Так, Стефанчук працює на міжнародній арені, але я би сказав, досягнення щось не бачив. Візити просто, так це повинні всі депутати Верховної Ради тоді отримати такий же ранг, бо вони всі ці візити. Наприклад, той же самий Володимир Ар'єв, він був і віце-президентом ПАРЄ, і працював, і допомагав всій делегації, разом ми з ними досягали результату на накладання санкцій на Росію. Це спільна робота саме делегації в ПАРЄ, це ми запровадили тоді. Викинули Росію з делегації. Там багато чого було, але Стефанчук отримав. Ба більше того, це, здається, вже компенсація Стефанчуку, бо член-кореспондентом Національної академії наук України Стефанчука не обрали. Його прокатили наші академики. Він, кажуть, був там обурений по максимуму, роздратований. Натомість ми бачимо чергову плюшку від Зеленського. Таке відбувається, ми знаємо дуже часто, коли там нагороджують або випрошують для себе кінця каденції. І от Юрій Луценко теж казав в мене в ефірі, в кінці каденції роздають таке за якісь досягнення або за лояльність. Стефанчук чому випросив собі цей ранг, який дає можливість виїхати з України в будь-який момент без додаткової перевірки особисто його і речей? Щось вести буде? Чи просто вважає, що йому це необхідно? Згідно положень Віденської конвенції, такі люди... ти, вибач, будь ласка, ти ж дипломат, якраз ти дуже добре це знаєш. Люди, які мають такі ранги, вони зберігають дипломатичний імунітет впродовж свого перебування, незалежно вони залишаються на активних якихось посадах чи ні. Вони з дипломатичним паспортом, якщо вони подорожують, то їх не зможуть заарештувати. Тому, можливо, він передбачає якісь там ускладнення для себе в майбутньому, тому цей ранг йому допоможе десь безтурботно перебувати десь на нахлад Фуджейра, там отих зараз скуповують же там їх віли десятками через наближених до влади бізнесменів, для того, щоб потім ці віли роздавати, коли вони будуть тікати тут з України. От в мене такі виявляються асоціації, знаєш, з тим, як, на жаль, практично припинила своє існування палестинська автономія, повноцінне, тому що люди, які були наближені до Арафата, я був сам особисто свідком цього, коли був призначений, був тоді консулом, першим секретарем
українського посольства в Ізраїлі. Мене призначили представником України при новоствореній палестинській автономії. І все оточення Арафата настільки погрязло тоді в цій корупції, що вони не гребували тим, що прямо після офіційної зустрічі підходили до мене і казали: ну, ви ж розумієте, якщо вашими зусиллями якимось чином ми можемо один з тих благодійних фондів, які збирають зараз допомогу для бідних палестинських біженців, наповнити, то 30% на будь-який ваш рахунок в Європейському банку, будь ласка, відкату. Ну, і Прямим текстом? Прямим текстом, не ховаючись, давали. Але дивись, вибач, будь ласка, їм було не потрібен кінець війни з Ізраїлем, саме тому, що корупція допомагала їм збагачуватись. І саме це ми бачимо зараз. Українським корупціонерам не потрібен кінець війни, бо корупція допомагає на війні, особливо їм збагачуватись. Це той самий випадок, коли корупціонери з Палестини не дали з'явитися реальній державі і йти мирним шляхом. Вони вели країну терористичним шляхом, а ці ведуть країну хибним шляхом. Замість того, щоб перемагати Росію, війна просто триває. Ну, от ми це бачимо. Тож, моделі різні, але корупція і там вбивала. Але найстрашніша асоціація яка? Що практично на цих звинуваченнях і викриттях пасіонарі, які були саме в команді свого часу Арафата в тих чи інших організаціях, поєднаних під парасолькою Організації визволення Палестини, вони якраз, багато з них потім перейшли до цього терористичного об'єднання Хамасу. І, на жаль, саме на підставі оцих розслідувань і звинувачень і викриттів вони і набули такої сьогодні влади і такої популярності, що вони практично не тільки контролюють ситуацію в секторі Гази, але і користуються підтримкою майже 75% населення на західному березі річки Йордан, де начебто здійснюється контроль саме органами палестинської автономії. Тому що тут страшного для нас, що так само, як нас 100 років тому через недієздатність цієї директорії з'явилися в нас атамани Григорєви, атаман Зелений, той самий батько Махно, потім там інші там бандити, різні там Котовські, Щорси, тобто і країна припинила своє існування, тому і загроза, що в нас теж на свого часу ті чи інші військові формування, не дай Боже, можуть здійснювати подібні речі, як здійснював Хамас. Тому, можливо, і сьогодні така активність того Єрмака, який їздить на фронт для того, щоб забезпечити лояльність до найвеличнішого тих чи інших бойових елітних підрозділів України. До речі, ти знаєш, я про що хотів сказати, що коли ми спостерігаємо корупціонерів, ми забуваємо ще про один момент. Колись Василь Грицак, очільник СБУ, мені пояснював, що я був заступником голови комітету запобігання і протидії корупції, і він казав, що ми можемо ставитися як завгодно до вас, але повага за роботу. Я говорю, саме чому? Ми ж відловлюємо зі всіх. Говорить, тому що будь-який корупціонер – це потенційний агент, якого можуть завербувати ворожі сили. Бо корупція – це можливість взяти за гачок, не тільки дати йому грошей, а ще й тримати на гачку, шантажуючи, що можуть викрити його. І росіяни дуже активно моніторять, хто в Україні займається корупцією, а потім не треба дивуватися, що велика кількість цих корупціонерів становиться російською агентурою. І це, до речі, загроза вже національній безпеці. Не вигаданий, а реальний. Чи так це? Виключений звук. Звук виключений в тебе. Вибач. Я б на місці дійсно своїх там колишніх однокашників, які там досі, на жаль, працюють в цих російських управліннях там Генштабу, зокрема і спецпропаганди, так я доплачував би тим нашим корупціонерам ще за те, що вони вкрадіть 100 мільйонів, ми вам доплатимо ще 100 мільйонів, щоб максимально мотивувати вас на розкрадання. Через це таке в нас було ставлення до того самого Навального, і, на жаль, його діяльність по викриттю цих корупційних оборудок всередині російської влади, вона була не на користь Україні, тому що чим більше там розкрадаються, тим нам краще. Тому і в цьому особливості цієї, знову ж таки, гібридної війни.
Підтримую на 100%, бо більше того, вважаю, що Шойгу був кращий міністр оборони Росії, бо багато чого не вдалося Росії саме завдяки тому, що крали при ньому так, як останній раз. А його заступник Цаліков, в якого конфісковано на 70 мільярдів рублів, я вважаю, взагалі, це для України величезна втрата. Бо він займався саме забезпеченням тилу, забезпеченням армії, зброя, форма. Ну, якщо чесно, побільше б таких людей в російській владі. Тоді би війна скоріш закінчилася, бо вони б розкрали все, що тільки можуть. Але бачимо трохи інше. На жаль, такі як Навальний, його цей ФБК викривали цю корупцію і завдяки ним боролися з таким. Сподіваюсь, що не всіх викрили. І сподіваюся, що корупціонерів на Росії буде більше. Бо це, що в мінус Росії, це все плюс України. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до цієї думки, і чи вважаєте ви, що антикорупціонери на Росії – це вороги України? Бо я так вважаю, відверто. Пишіть про це та про інше. Ваші думки пишіть в коментарях. А також, що ви думаєте з цього приводу? Куди вас закинула доля? Напишіть, звідки ви спостерігаєте цей ефір. Де ви чекаєте або не бажаєте перемогу? Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. Дивитесь ви з VPN чи без VPN. Я дякую вам за вашу допомогу каналу. Поставте вподобайку, якщо вже поставили, щиро дякую. Якщо ні, поставте зараз. Ну і підпишіться, а також поширте відео. Це важливо. Влада хоче, щоб ми мовчали, а ваша допомога каналу допомагає голос каналу чути гучніше. Я дякую вам за вашу активність. Дмитро, скажи мені, будь ласка, а коли ми казали про Стефанчука, є один маленький момент, про який мені вказали працівники Міністерства закордонних справ. Вони кажуть, що донька Стефанчука, Злата, працює третім секретарем відділу аналізу та моніторингу реалізації застосованих санкцій та їх ефективності в управлінні санкційної політики. Неочікувана швидка кар'єра просто звичайної доньки з просто талановитої сім'ї. Всі розуміють. Але питання не в цьому. Питання в тому, що кожен ранок і кожен вечір на роботу і з роботи її забирає чорний джип з охоронцями, батька. Але, наскільки мені відомо, це використання службового положення у власних цілях. За схожу історію міністр освіти Естонії позбулася не тільки посади, а і є підозрюваною в корупційній справі, бо вона двічі відвезла своїх дітей у школу. Двічі. А тут у нас голова парламенту, надзвичайний повноважний посол, а його автівка з його охороною забирає і привозить на роботу доньку. Я вибачаюсь, тут ніякого конфлікту інтересів і ніяких порушень з боку питань корупції. Чи це в Естонії корупція, а для України це норма. До речі, в Естонії міністр юстиції був звільнений, теж є підозрюваний в корупційній справі, тому що орендував своє житло у свого пасенка за 14 тисяч євро на місяць. За 14 тисяч євро він міг орендувати, але не у пасенка, бо це споріднені особи. А наш, до речі, спікер, хочу нагадати, на початку кар'єри, коли він був ще віце-спікером, орендував житло у своєї тещі. Не забагато тут таких от контроверсійних історій. І що робити от з цією історією з охоронцями, джипом і донькою посла? Так я нагадаю, що в нас мер Чернігова, наскільки я пам'ятаю, позбавлений був своєї посади саме через те, що він використав службовий автомобіль. Тоді, правда, була реальна небезпека російської окупації Чернігова, і тоді його автомобіль вивозив його дітей під час можливого захоплення цього міста. І це було достатньою підставою, щоб законно обраного мера позбавити своїх повноважень. Тому ж, як то за відомою цією формулою, да, тільки всім закон, а друзям привілей. Тому і не дивно, що, бачите, нагороджуються такими титулами найбільш лояльні до Зеленського представники, вихідці з того самого московського КВН. Для мене тут нічого дивного немає. Для мене дивно, тому що, ти знаєш, якщо ми крокуємо в Європу, то ми повинні дійсно відповідати стандартам Європи. А якщо ми імітуємо,
то Європа нам не світить, а світить країна мрій Зеленського, де його посіпаками оточення дозволено все, а на тим, хто на це вказує, на їх накладають санкції, їх переслідують використанням карманних кишенькових спецслужб, а також фактично намагаються закрити рота всім, хто про це каже. Але Україна не Росія, і так як на Росії, так не буде. Тому варто звертати увагу на таке. Ми зачепили з тобою Естонію, і я знову хочу поговорити про це, тому що мої естонські друзі звернули увагу на нову заяву міністра закордонних справ вже Естонії. Для Естонії оцінка військової загрози з боку Росії не змінилася після поїздки директора ЦРУ до Москви. Про це заявив міністр закордонних справ країни. За його словами, загрозу з боку Росії та можливі провокації проти НАТО слід сприймати серйозно. На останній безпековій конференції, на якій я був присутній в Талліні, це був травень цього року, пан Маркус Цахна заявив, що найближчим часом можливо вторгнення в Естонію. Він каже, що його думка про те, що Путін на це не ризикне, не відповідає якби сподіванням. Скажи, будь ласка, за його словами, от якщо загрозу з боку Росії і провокації треба сприймати серйозно, то яка ймовірність, що вже в цьому році може це відбутися, бо багато хто з експертів, не українських, західних експертів, каже, що оцей натяк, коли з Риги прилетіли до Москви, показує, що американці розуміють, що хоче робити Росія, і показує, що ми все знаємо, не робіть це. Чи буде дійсна провокація проти одної з країн Балтії, чи буде імітація або тестування НАТО на міцність з боку Росії? Навіть якщо нічого подібного не відбудеться, то Росії вигідно тримати в напрузі країни, зокрема і Східної Європи, для того, і Балтійські країни, для того, щоб вони не виділяли такі величезні гроші, як та сама Естонія. Наскільки я пам'ятаю, вона рекордсмен по брати, якщо взяти відсотки від її ВВП, які вона виділяє на допомогу Україні. Тобто для того, щоб ці країни більше опікувались власною безпекою, власними фінансами, власними ракетами, які в їх на озброєнні. Тому що це сьогодні, слава Богу, ми начебто пересвідчились в тому, що антибалістика в нас з'явилась, і ті балістичні ракети, які сьогодні, за попередньою інформацією, були збиті сьогодні в небі над Києвом, тобто вони доводять, що виділяють нам своїх резервів європейські країни необхідну нам балістику, антибалістику вірніше. Але Путіну вигідно, щоб цей канал був перекритий, щоб в такому стані постійної напруги і постійної очікування російського наступу перебували всі країни, які мають спільні кордони, то, зокрема і скандинавські країни, і та сама Норвегія з Фінляндією. Тому, в принципі, відбудеться цей якийсь наступ, відбудуться якісь дії, чи не відбудуться, незалежно від того, це вигідно. Сьогодні постійна така загроза, щоб як дамоклов меч висіла над європейськими країнами. Ну, і це знов ж таки вимір гібридної війни. Нагадаю, що саме вона покладена в основу сьогоднішньої військової доктрини Російської Федерації. Дивись, Росія – це нелюді, ми всі це знаємо. Бо більше того, ми бачимо, що вони коють. Наприклад, суд у Москві зараз відкинув апеляцію 70-річної мешканки Запоріжжя, яку засудили за донати ЗСУ. Громадянку України, яка вимушено знаходиться зараз на окупованій території, яка донатила ЗСУ, засудили до 15 років колонії. При цьому вже з'явилася заява, що Україна планує звертатися до російської сторони щодо повернення пані Світлани Лой, яку російський суд засудив до 15 років, до України. І Лубінець, наш омбудсмен, заявив, що Україна передаватиме російській стороні запит щодо повернення Лой. Але дивись, заява гарна, я підтримую на 100%. Але у нас є вже досвід. Заяви про те, що негайно будуть повернути всі азовці. І навіть Денис Прокопенко, Редіс, нещодавно заявив, жодного азовця, зараз був обмін, не обміняли. Жодного азовця Росія не повернула. І він вказує на те, що влада заявляє, але не робить. До речі, ти знаєш, я підтримую його, тому що я можу сказати, коли
була стрілянина з автівкою Шефіра, пам'ятаєш цю історію? Зеленський волав з трибуни ООН. А коли сержант Журавель, поранений, вмирав, то евакуація його не була проведена. І я чомусь думаю, що якщо б в полоні був якийсь Баканов, Шафір чи Міндіч, обмін був би негайним. Зеленський би зробив все для цього. Тобі не здається, що у нас дуже часто гучними заявами влада підміняє реальні дії? Бо інакше питання, чому тих самих азовців, про яких вже вимагає і суспільство, і їх родичі, і побратими, і командир корпусу Азов Денис Прокопенко, чомусь влада щось не може їх повернути або не робить це можливе? І чи не станеться так з пані Світланою Лой, яку негайно теж треба повертати? Ну, на жаль, у нас навіть приблизно немає статистики кількості наших співвітчизників, які перебувають в містах ув'язнення, позбавлення волі. Ну, в першу чергу, тих мільйонів українців, які на окупованих територіях. Немає можливості навіть у того самого Червоного Хреста на території Російської Федерації суверенної. Там, начебто, були свого часу певні домовленості і є якась статистика. А десятки тисяч, за деякими даними, там було біля 15 тисяч наших співвітчизників, яких звинувачували там в співробітництві з українськими тими чи іншими спецорганами, які утримуються чи там в місцях фільтрації, чи в місцях позбавлення волі. Тобто, на жаль, доля цих людей не так турбує Зеленського, як пам'ятаєш, ці наші 18 моряків, він навіть тоді прикрашав свої зап'ястя, тоді вішав на обидві руки ці браслети, щоб вони нагадували йому про долю моряків, яких, зрештою, мали би і так звільнити за рішенням там міжнародного суду, яке мало відбутися вже буквально за 1,5 місяці після того, як було досягнута домовленість про видачу Цемаха і в обмін на Цемаха віддали наших моряків. Але сьогодні Зеленський жодним словом не згадує про сотні, я вже не кажу про сотні тисяч, які опинилися на окупованих територіях, мільйони за лічені години. Він так колись пафосно, виступаючи на святковому там заході до Дня Незалежності, казав: всі мають відповісти, хто без бою здавав українські території. А коли ж ти відповіш, коли ж хоч визнаєш свою страшну провину за те, що за лічені години 25% території, ми ж пам'ятаємо, як швидко захопили території тих не тільки ж в Херсонській і Запорізькій області, а і в Харківській, в Київській, в Херсонській, в Чернігівській, як танкові колони російські просувалися по тих самих дорогах, які ремонтував Зеленський, кажучи, що нам немає можливості виділяти гроші на армію, нам треба будувати дороги. І дорога, по якій 1,5 автівки на день проїздили до Чорнобиля, вона була покращена, розширена і впритул до білоруського кордону прокладена. Навіщо? Тобто ніхто ж на ці питання відповіді не дав. Тому я часто повторюю, що будь-яка заява з представника цієї комарілії має починатися і закінчуватися словами: вибачте нас, якщо зможете. Але ж, як казав наш добрий товариш Юра Каракай, який загинув на фронті, ми живемо в часи Іуд, які ніколи не покаються. Як же він правий? Як правий не лише він. Дмитро, але так буде не завжди. Я в це вірю, і в ім'я цього треба боротися. Абсолютно. Дякую тобі, що сьогодні був з нами в ефірі. Дякую, що дав відповіді і прояснив багато питань. Тримаємося, все буде Україна. До нових зустрічей. Дякую, до зустрічі. Друзі, ви подивилися цей ефір, працюйте далі з інформацією. Використовуючи критичне мислення, вміння аналізувати, працюйте, будете розуміти тоді, як мінімізувати негатив та отримати максимальний позитив для держави і суспільства. А ще не забувайте ставити вподобайки, коментувати, поширювати і підписуватись. Ну і найголовніше, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.